Ціни вгору. Паливо продовжує додавати у вартості на тлі здорожчання нафтопродуктів на зовнішніх ринках. Це призвело до зростання оптових цін на пальне в Україні. Наскільки зміниться вартість бензину та диспалива? Якою буде максимальна ціна найближчим часом? Про це поговоримо з Олегом Гетьманом, економістом, координатором експертних груп економічної експертної платформи. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! І для початку попрошу вас нас поінформувати, що відбувається з ціною на нафту на світовому ринку, як довго тенденція до здорожчання зберігається і які причини? Да, на світовому ринку нафта, на жаль, поповзла вгору. З 70 з невеличким доларів місяць тому вона піднялась вже до 86 доларів за барель Brent. І саме тому будуть потроху зростати ціни на наших заправках, на бензин, на диспаливо. Якщо зараз через збільшення, ну через повернення до воєнного ПДВ і акцизів вони набрали 4-5 гривень, як і прогнозували економісти, то і цей фактор вже майже вичерпався. Це те, що ми бачимо зараз на заправних станціях, то через зростання цін на нафту вони потроху ще зростуть до 54-55 гривень за літр 95-го і приблизно в ту ціну дизель. Скорочення видобутку нафти Саудівської Аравії – одна із причин. Її називають, і вже з'явилися повідомлення, що принаймні до кінця вересня збільшувати видобуток там не планують. І це у зв'язці з РФ. От чому країни обрали шлях скорочення? Це такий вид зовнішнього тиску? На жаль, так і є. Країни ще кілька десятиліть тому сформували картель видобувців та експортерів нафти, так званий ОПЕК. На жаль, до нього близько кілька років тому приєдналась Росія. Це так званий ОПЕК+. І, на жаль, для всього вільного світу ці у картельному цьому зговорі цей ОПЕК+, потроху регулює ціни на нафту. Але не завжди в них виходить. Як ми бачили, кілька попередніх скорочень були нівельовані тим, що в світі потроху розпочалась рецесія, зменшення темпів зростання, також невтішні прогнози з Китаю. Тож всі попередні скорочення не дали ефекту, і нафта і далі продовжувала падати. А оце останнє скорочення наклалось на низку інших факторів, і відбулось певне зростання. Але воно теж вичерпало, на нашу думку, свій потенціал, і далі воно зафіксується десь в такому ж ціновому діапазоні. І далі все буде залежати від того, що скажуть інші гравці. Наскільки зможе США збільшити додатково видобуток та експорт нафти? Наскільки будуть домовленості з Венесуелою, з цим дуже таким неоднозначним їх правителем, диктатором? Іран, теж домовленості з Іраном будуть грати значну роль. Тож це багатофакторна гра, не один ОПЕК диктує ціну, є інші гравці, які перебивають ці картельні змови в той чи інший спосіб. Але чому ціни на бензин змінюються паралельно зі зміною вартості нафти? Адже на виготовлення пального необхідний час. Чи означає здорожчання бензину та диспалива в Україні, зокрема, що старі запаси ми вже вичерпали? Ці ціни, які ми зараз бачимо на заправках, 50-51 гривня за літр, це ще підняття через ефект повернення акцизів та ПДВ, яке відбулось місяць тому. Це ті запаси, які були з попередньою ставкою ПДВ та акцизом, вони поступово вичерпувались. І зараз ми досягли тих цін, які відповідають поточним податковим умовам. З ПДВ 20% з відповідними акцизами. Підняття цін, яке відбудеться через зростання цін на нафту, ми ще не відчули. Це відбудеться, як ви кажете, все так, протягом місяця. І десь на вересень ми відчуємо, на жаль, наслідки оцього картельного зговору і підняття світових цін на нафту. Ціни зростуть до 54-55 гривень за літр бензина та дизеля. Тоді щодо вартості газу для автомобілів, як тут зміниться ціна? Вона так само, як і бензин, і диспаливо залежатиме від зовнішнього ринку? Вона, безумовно, залежить від зовнішнього ринку, але вона не безпосередньо залежить від цін на нафту.
і цін на бензин. Тож тут можна очікувати помірковане зростання цін на газ. Це дуже надконкурентний ринок. Тут немає ніяких картельних зговорів. Десятки країн-постачальників цього газу ЛНГ. Тож ціна на газ буде вигідно відрізнятись від цін на бензин і буде в межах 22, 23, 24 гривні за літр. Тож, в принципі, ми спостерігаємо останні роки цей тренд переходу переобладнання автомобілів на газ, і цей тренд буде продовжуватись. А паливо, яким сьогодні заправляють автівки українці, диспаливо, це продукт власного виробництва чи імпорт? От звідки трейдери везуть пальне? Це суміш. Після того, як був зруйнований, зараз невідомо, чи відновлений, чи ні, наш єдиний великий нафтопереробний завод, близько 22 міні-нафтопереробних заводів виготовляють в нас бензин. Вони розкидані по всій Україні. Але це невеличка частка, це кілька десятків відсотків від того, що ми споживаємо. Тож основний відсоток, основна частина дизелю та бензину – це імпорт з різних країн Європи. Це і Польща, Латвія, Літва, і Нідерланди, і багато інших країн. Тобто ми його тягнемо з усіх країн, до яких тільки можемо дотягнутися. Зараз немає ні дефіциту, його є з надлишками, логістика налагоджена, тож проблема єдина – це в ціні. А які найякісніші, з якої країни? Чи немає різниці? Різниця безумовно є. Ну, найбільш якісний – це з усіма європейськими стандартами, це завжди вважалась Латвія, Літва, Польща. Трохи менш якісний з тих наших міні-МПЗ, які дозволяють собі робити там домішки, присадки. І все це ви можете побачити на стелах, на цінах. Тобто, якщо це євро, 95 євро, 95 плюс, він відповідно і коштує найдорожче. І він, за усіма тестами, найбільш якісний. Те, що на 3-4 гривні дешевше, це вже певний мікс з наших міні-МПЗ з певними присадками, тож він трохи менш якісний. І якщо ви бачите ціну взагалі на 10 гривень нижче, ніж на упровідних мережах, то це краще взагалі не заправляти. Це той випадок, коли жадібний платить вдвічі більше. А наскільки ціна пального залежить від курсу долара і які ваші прогнози щодо долара? Чи будуть стрибки? Ціна безпосередньо залежить від долара, бо 80-90% – це імпортне пальне. І навіть те, що вітчизняне, воно з імпортних нафтопродуктів. Тому залежить повністю від курсу долара. А щодо курсу долара, то прогнози, на щастя, дуже позитивні. В нас надлишок валюти. Ми постійно ставимо нові рекорди по золотовалютних резервах. В нас зараз абсолютний рекорд по золотовалютних резервах, які ми накопичили, через значну допомогу, яка нам надходить і грантами, і макрофіном, і кредитами у валюті. Тож в нас і позитивний платіжний баланс, нам нема чого турбуватись про гривню. Якщо б зараз навіть відпустили курс, а не тримали його фіксований на міжбанку, то гривня навіть би посилилась і сповзла там до 35, 34, 33. Бо в нас забагато валюти, і ми стільки просто її не витрачаємо. Тому жодних ризиків по доларах ближчий рік взагалі не передбачається, навіть можлива ревальвація, якщо Нацбанк нарешті піде на гнучке курсоутворення. Пане Олеже, я вам дякую за цікаву розповідь і за те, що доєдналися до нас. Це був Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічно-експертної платформи.